Відповідно до постанови судді Світлани Скрипченко від 17 вересня підозрюваного Олексія Казимірова мали доставити до зали судових засідань примусово сьогодні, 20 вересня. Засідання було призначене на 11-ту. Розпочали засідання об 11:20, втім без підозрюваного та без його адвоката. Слідча суддя Світлана Скрипченко зачитала заяву, яка сьогодні вранці надійшла до канцелярії від захисника підозрюваного Миколи Трушнікова, у якій йдеться про відвід слідчої судді у провадженні. Після її розгляду вже за результатами або буде продовжено розгляд в цьому складі суду, або в іншому складі суду. Судове засідання закінчено. Заяву адвоката Миколи Трушнікова щодо відводу слідчої судді Світлани Скрипченко розглядала суддя Центрального районного суду Галина Подзігун. На питання судді, де сам підозрюваний, адвокат повідомив, у Олексія Казимірова немає телефона, тому спілкується через матір підзахисного. У вас зв'язок з клієнтом через матір? Через матір, там їх забрали телефон. Ну ви матері доводили до її, дома, що? Ну мать була всіх. Будете подавати? Да, заяву, що буде розгляд? Да, вона ж мені сама просила, щоб я подав, тому що... Суддя Галина Подзігун зачитала заяву адвоката, де йдеться про причини необхідності відводу слідчої судді Світлани Скрипченко. Суддя Скрипченка піддається психологічному тиску, який проводять судді представники преси та телеканалів. В зв'язку з наявністю цих обставин є сумніви в неупередженості судді Скрипченко по даному кримінальному провадженню. Прокурорка Ольга Добрінова говорить, не побачила мотивації в даній заяві. Відповідно до системи автоматизованого документу розподілу, розгляд клопотань у цих кримінальних провадженнях було доручено слідчому судді Скрипченко, аж ніяк від її волі не залежало. І зовсім не може свідчити про те, що вона якимсь чином може бути упереджена, що в одному, що в іншому кримінальному провадженні. Чувствується предупрежденность в тому, що... Відчувається упередженість у тому, що батько, який захищав його у справі про те, що машину було продано несправною, не дивлячись на його вік, 71 рік, на його хронічні захворювання, було задоволене клопотання. Таким чином явно проглядається упередженість судді Скрипченко до сімейства Казимірових. Заслухавши сторони, суддя Галина Подзігун пішла до нарадчої кімнати. Після повернення зачитала рішення. Прошу статтями 75, 881, 309 Кодексу України у задоволенні заяви відмовити. Розгляд провадження продовжила слідча суддя Світлана Скрипченко. Судове засідання щодо обрання запобіжного заходу Олексію Казимірову розпочалось о 12:50. У судове засідання підозрюваний не з'явився. Прокурорка Ольга Добрінова повідомила, оперативному підрозділу не вдалося виконати примусовий привід підозрюваного. Казимиров до співробітників оперативної служби для оголошення йому ухвали про привід не вийшов, вийшла його мати, який під підпис, під відеофіксацію було донесено зміст ухвали. Розгляд клопотання про обрання запобіжного заходу Олексію Казимірову без підозрюваного не продовжили. Судове засідання перенесли на 22 вересня. Суддя Світлана Скрипченко нагадала учасникам процесу про те, що ухвала про примусовий привід підозрюваного має бути виконана. Нагадаємо, 11 вересня працівники Служби безпеки України затримали Олексія Казимірова та його батька 71-річного Олексія Тумка. Їм інкримінують частину 2 статті 189 Кримінального кодексу України. Вимагання вчинення дій майнового характеру поєднане із погрозою вбивством, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Підозрювані придбали у місцевого жителя автівку на іноземній реєстрації, а згодом після деякого часу користування автомобілем вимагали від колишнього власника сплати вартості його ремонту у сумі $800, погрожуючи вбивством. 16 вересня Олексію Тумку обрали запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави строком 60 діб. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.